Щоб зібрати гроші для догляду за безпритульними тваринами, волонтери організували благодійний ярмарок. Місцева жителька Вероніка каже, на 400 гривень придбала смаколики для тварин. Це завжди такі сльози бачити цих песиків, але теж прийшли, щоб щось купити. Ці гроші, я точно знаю, що підуть на гарну справу. От, до речі, купили смаколиків на фронт для песика. На ярмарку люди можуть придбати одяг, сувеніри, різноманітні вироби з кераміки, бісеру та тканини, а також квіти. Прилаштуванням собак понад 15 років займається Галина. Каже, на ярмарок принесла 5 цуценят. Двоє руденьких і троє чорненьких. Хочемо прилаштувати хороші сім'ї. Ми не знаємо, яка порода це. Ну, такі, як на таксунчиків похожі. Я тільки бачу отак бездомних цих. Мені просто серце розривається, кров'ю обливається. Хочеться, щоб всім було добре. От воно зараз було б в родині, було б в теплі, було б зима йде. Воно було б в родині, наскільки б йому було б краще жити. Ярмарок організували дві волонтерські спільноти – «Дівочі очі» та «Друзі поруч», розповідає співорганізаторка Аліна Стадніченко. Найголовніша, в принципі, мета сьогодні – це пристроїти безпритульних собак. Це собаки були знайдені волонтерами на вулиці, вони чисті, вже вимиті, деякі з них стерилізовані, без паразитів. Ми шукаємо їм нові родини і збираємо, власне, гроші на собак, які ще залишаються у волонтерів, їх треба годувати, комусь потрібно робити операції або якісь ін'єкції, от, і на це, звісно, потрібні кошти. Безпрограшною лотереєю керує співорганізаторка Люся Михайловська. Говорить, за донати люди отримують призи. В нас кожна лотерейка, якщо ти задонатив, ти все одно отримаєш приз. Нема такого, що від нас пішли, люди і не посміхаються. Всі, хто приймають участь, беруть участь в лотереї, всі щасливі. Участь у лотереї взяла Ганна. Каже, не очікувала, що задонативши, зможе виграти фотоапарат. Фотоапарат? І це, звісно, неожиданно. І, чесно, я в шокі. Если честно, мне редко улыбается фортуна, а тут первый лист и такой приз. За словами Люсі Михайловської, на ярмарку 15 цуценят чекають на нових господарів. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.